Отець і глава Української греко-католицької церкви у межах душпастирського візиту в Кропивницький зустрівся із вірними та духовенством. Блаженніший Святослав очолив літургію у храмі Різдва Івана Хрестителя. Також блаженніший Святослав освятив місцевий новостворений осередок Карітасу. Я, як глава церкви, пам'ятаю, перша поїздка моя душпастирська, це було на вечір'я введення в храм Богородиці 11-го року, грудень місяць. І ми тут служили вечірню з Литією, знаєте, тут була найбільша наша катедра тут. Потім тут, на цьому місці, я давав шлюб всій своїй родині. Знаєте? І Іван, Марта, то вже є у вічності. Тут вон, в тому місці. Так що з тим місцем в мене, кажу, особливі спогади. Ну, а тепер будемо тут Карітас посвячувати. Давайте тут то ще одна сторінка того місця відкривається. Дайте, дивіться, це є продуктові набори, допомога, яка, знаєте, від кого вам надається? Від Української католицької єпархії Австралії і Нової Зеландії. Собі уявіть, знаєте, українці, які там опинилися після Другої світової війни, про вас пам'ятають. Про вас моляться. І вони відчувають з великим щастям щось для вас зробити. Отець і глава Української греко-католицької церкви роздав продуктові набори від патріаршої фундації «Мудра справа» у одному із 17 пунктів незламності «Добрий самарянин». В даному випадку ми роздаємо продуктові набори з Австралії. Дякуємо владиці Миколі нашому, який організував і конференцію єпископів Австралії. Тому велике спасибі, бо справді ці люди потребують нашої допомоги. А сьогодні це виглядає як пасхальний кошик, який ми роздаємо в Кропивницькому. Дякуємо. Блаженніший Святослав поспілкувався з молоддю і розділив із місцевими мешканцями радість Воскресіння Христового.